Лукашенко оскаржив Зеленського о то, що то, що зараз ще діє на Україні, то є тільки і виключно вина Зеленського. Що нема значення, хто має рацію зараз, а хто не має рацію, є тільки і виключно вина Зеленського. Зеленський дозволив, що на його території є війна. То, що конфлікт, війна у нього на території, посмотрите, через год-два народ його буде обвиняти. Почему ты сделал так, что война эта началась? Здесь вопрос не в том, кто прав, кто виноват. Почему у тебя на территории идет война? Лукашенко сам в 2020 году допровадил в своем панстве до таких массовых страйков, и когда был вывед, российская пропагандистка брала вывед у Лукашенко и запитала, для чего, например, в вензене люди сидят, их не кормят, их бьют и так далее. И ведь он ответил, может, превратим эту страну. Може, перевернемо ту сторону, і зараз він все скаржив на Зеленського? Пройшов день, пройшов двоє, пройшло троє. Не кормили, били. От з цим треба розібратися. Може, перевернемо ту страницю? З удовольствием. Друга річ, яку я б хотів з вами погадати, то є те, що Путін поволі втрачає свою владу. І перший, хто то показував, то є президент Казахстану. Він... Кедись поведав нормально в очі Путіну, що він не признає ні Луганська і ні Донецька, що то є якісь там території Росії, ні? Этот принцип буде применений в отношении квазигосударственных територій, коими, на наш взгляд, являються Луганськ і Донецьк. Другий то був президент Таджикистану. Він повідомив, що в організації укладу о безпеченстві збройовим щось ще діє такого дивного, що вони не можуть догадатися між собою. То саме було при упадку Зв'язку Радянського. І він то нормально повідомив впрост цілої тієї організації, що було. То є 6 панств і Путін так само там був, ні? Что нам не хватает? Что-то не хватает. Что-то здесь не срабатывает. Как это было главной причиной развала Советского Союза. Я думаю, что вы... И третью особу то был премьер-министр Армении Пашинян. Он не хотел подписать этот документ. Теж, который связан с организацией уклада обеспечения збройовым, что они попросту не помогают им. Вони кедись потребували помоці тієї організації, і нік не хотів їм помоць. Для того, юж там зачинаю сидять такі ружні ситуації. І то є 3 президента з тієї організації. Зостаю ще 2, то є президент Білорусі і президент Киргизії. Забачимо, хто буде наступним, а то буде на 100%.